Чи можна користуватись мультиваркою, не читаючи інструкції? Так, напевно, що можна, але ризик того, що ви приготуєте не той борщ, набагато вищий, ніж коли б ви знали одразу про те, як цим приладом правильно користуватись. А якщо той, хто вже має досвід користування мультиваркою, додатково розкаже, які є особливості користування, виходячи з власного практичного досвіду, то більш за все у вас вийде смачна страва з першого ж разу. Так само і в місцевій демократії, особливо коли питання стосується впливу людей на прийняття рішень у громадах. Важливо знати не лише про інструменти громадської участі, а й про особливості їх використання. Добрий день, мене звати Віталій Грижинський, я координатор мережі Всеукраїнської ініціативи «Активна громада», і в цьому відео ми продовжимо говорити про інструмент публічних консультацій «Ваша думка». І, власне, поговоримо про процес проведення консультацій. Насамперед варто розуміти, що ініціювати процес проведення публічних консультацій може будь-хто в громаді, але відбутись консультація може лише за участі місцевої влади. Саме місцева влада за допомогою активних громадян має провести публічну консультацію та взяти відповідальність за впровадження результатів. Простіше кажучи, публічна консультація – це завжди тоді, коли саме влада консультується з громадянами. Тепер коротко про переваги публічних консультацій. Для громадян. Перше. Ви ділитесь своїми точками зору, пропозиціями та ідеями. Друге. Налагоджуєте діалог з органами влади. Третє. Мобілізуєте людей навколо питання. Четверте. Покращуєте оперативність реагування та підзвітність влади. П'яте. Вдосконалюєте прийняття рішень. Шосте. Вирішуєте місцеві проблеми. І переваги для влади. Перше. Спілкуєтесь безпосередньо з громадянами. Друге. Покращуєте обізнаність громадян щодо питань та альтернатив. Третє. Активно залучаєте громадян до прийняття рішень. Четверте. Використовуєте зворотній зв'язок з боку громадян та налагоджуєте діалог. П'яте. Пояснюєте дії влади. Шосте. Вдосконалюєте політику. Уявимо, що влада за допомогою активних громадян розробила питання до публічної консультації. Підібрали варіанти відповідей. Питання є простим для розуміння, не є конфліктним, не зачіпає фінансових питань, розподілу ресурсів громади, прав ведення підприємницької діяльності тощо. З іншого боку, питання консультації є дійсно важливим для людей, бо впливає на комфорт їх проживання та безпеку в громаді. Варіанти відповідей підібрані таким чином, щоб ті не суперечили баченню громадян щодо варіантів вирішення питання. Незалежно від того, який варіант буде обрано, влада і громадяни не будуть проти. І громада має відповідні ресурси на впровадження результатів даної публічної консультації. Якщо є сумніви щодо варіантів відповідей, можна провести попереднє опитування громадян, які, на їх думку, можуть бути варіанти вирішення даного питання. А потім використати ці дані при створенні публічної консультації. Отже, давайте детальніше подивимось, що таке платформа «Ваша думка». Це безкоштовний модерований ресурс, по суті, електронна браузерна платформа, яка не потребує завантаження окремого додатку на ваш пристрій. Коли питання та варіанти для публічної консультації готові, модератор платформи «Ваша думка» створює публічну консультацію. Тут створюється публічна консультація. Додаються варіанти відповідей. Після цього програмно генерується унікальне посилання на публічну консультацію. Слідом за цим розробляється дизайн листівки. На листівці ви можете побачити, власне, саме питання консультацій, варіанти відповідей та інформацію про те, як можна долучитись до цієї публічної консультації. Тобто ви можете через будь-який пристрій, де працює інтернет-браузер, ввести оцей короткий код і вас одразу переведе до вікна консультації, де вам лишиться тільки обрати один із варіантів, який вам подобається. Також є можливість долучитись до публічної консультації, надіславши смс на відповідний номер. І вписати номер варіанту відповіді, який ви обрали. Вартість смс згідно тарифного плану вашого оператора. Одразу після створення публічної консультації влада може розмістити фрейм на своєму сайті. Іншими словами, зробити кнопку під цю конкретну публічну консультацію, щоб люди, які заходять на сайт місцевої ради, мали можливість також звідти долучитись до даної публічної консультації. Також варто роздрукувати потрібну кількість примірників листівки різних форматів. Далі поговоримо про саму інформаційну кампанію та залучення.
Влада робить звернення до громадян бажано у форматі відео, у якому оголошує про старт публічної консультації. Також говорить, скільки ж ця консультація буде тривати, оголошує дату завершення. Розказує про суть питання та запрошує громадян долучатись до публічної консультації. Це звернення розміщується на сайті місцевої ради та групах соціальних мереж місцевої ради. Поширюється по інформаційним каналам громади. Влада може домовитись про розміщення інформації про цю консультацію на комунальних рекламних площах. Депутати місцевої ради можуть поширити інформацію про публічну консультацію на своїх округах. Комунікуючи з місцевими лідерами громадської думки, наприклад, голови ОСББ, керівники підприємств, громадські організації та інші активні люди. Активні громадяни мають також гарну можливість долучитись до інформаційної кампанії та підтримати цю публічну консультацію. Активісти можуть допомогти поширити інформацію по своїм каналам у соціальних мережах та в місцях громади, де збираються місцеві мешканці. Надруковані матеріали чи листівки про публічну консультацію потрібно розмістити в таких людних місцях, як, наприклад, ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, відділення банків, магазини, супермаркети, лікарні, автобусні зупинки, прибудинкові дошки оголошень та й взагалі у всіх місцях, де збирається багато людей і там, де дозволено розміщувати такі оголошення. Дуже корисно поспілкуватись із представниками ОСББ, які допоможуть розмістити оголошення в будинках. Долучайте до процесу своїх знайомих та друзів. Попросіть їх допомогти. Найкраще оголошення працюють, коли є домовленість із місцевими перевізниками. Листівка, розміщена в автобусі, дуже добре долучає людей до публічної консультації. Люди, що їдуть в автобусі, мають достатньо часу, щоб по дорозі висловити свою думку або хоча б уважно прочитати про цю консультацію і долучитись до неї пізніше. Уявляю, як скептики кажуть, ну що це за середньовіччя? У вік розвитку інтернет-мережі потрібно ходити і оголошення розклеювати. Повірте, якщо ви хочете дійсно залучити людей до публічної консультації, треба буде це зробити. Тим більше, що нічого складного у цьому немає. А люди, яких дуже велика кількість насправді, що не заходять на сайт Ради, не є активними користувачами інтернету, соціальних мереж, охоче приймуть участь у такій консультації. Публічна консультація зазвичай відбувається протягом 1 місяця. Хоча за потреби може бути термін і коротшим, а може бути і довшим. Ось так виглядають результати публічної консультації із середини платформи «Ваша думка». Із цих результатів, звичайно, можна зробити інфографіку будь-яких кольорів та будь-якого формату. Після завершення публічної консультації влада має знову звернутися до громадян, бажано у відеоформаті. Потрібно подякувати людям, що знайшли час долучитись до публічної консультації та оголосити результати. Також потрібно розповісти, які подальші кроки, коли та яким чином результати публічної консультації будуть впроваджені у життя. Ось так виглядає процес проведення публічної консультації на платформі «Ваша думка». Він насправді дуже простий, але ефективний. Якщо ви будете використовувати описаний вище досвід, то ваша публічна консультація буде успішною. Зауважую, що в умовах карантину інформаційна кампанія має бути більше направлена саме на інтернет-комунікацію. Якщо у вас з'явилось бажання організувати публічну консультацію у своїй громаді, заходьте на сайт Інститут Республіка. Там є всі необхідні контакти. Ми допоможемо абсолютно безкоштовно. Дякую, що дивились це відео. Підтримуйте зв'язки один з одним. Спілкуйтесь та обговорюйте шляхи розвитку своєї громади. Підтримуйте один одного. Пам'ятайте, ваша думка важлива. До нових зустрічей!